Фракція Народного фронту підтримує рішення уряду, за яким субсидії, які були нараховані в неопалювальний період, автоматично перераховуються на опалювальний період, без подання додаткових заяв, декларацій і будь-яких документів. Уряд також змінив систему надання соціальної норми на спожитий газ. Тепер виділяється не 200 кубічних метрів на місяць, а 1200 кубічних метрів на весь опалювальний період. І людина сама вирішує, коли треба сплачувати. Це дозволить громадянам нарешті зекономити на газі в тепліші місяці і використовувати його за найдешевшою ціною в місяці, коли буде холодно. Ми повинні навчитися економити газ. І це нас позбавить енергетичної залежності від країни-агресору. Хочу зразу нагадати скептикам. Дешеві тарифи – це енергетична залежність від Росії, від країни-агресора. І нагадаю, що після всіх рішень, які приймав уряд, ми нарешті 70% газу отримаємо по реверсним поставкам від наших західних країн, партнерів. Всіх тих, хто хоче опалювати по надешевшому тарифу свої басейни і триповерхові будинки, повинні забути про це і платити справедливу ціну – 7188 гривень. А найнезахищеніші верстви населення, соціально вразливі, будуть отримувати субсидію від уряду. І, до речі, нагадаю, вже 3,8 мільйонів сімей в Україні вже оформили субсидії і отримують їх.